А ще у рамках робочої поїздки на Херсонщину президент України відвідав завод «Палада». На заводі президент взяв участь в урочистій церемонії передачі іноземним замовникам плавучого доку виробництва заводу «Палада». Новий та сучасний док вартістю 200 мільйонів гривень передали замовнику до Південно-Африканської республіки на Херсонському державному заводі «Палада» за участю президента України Петра Порошенка. Він має вантажопідйомність 8,5 тонн, максимальну довжину 155 метрів і ширину майже 33 метри. Валютні надходження від експортних контрактів – це кошти, які направлять на виробництво необхідної техніки для української армії. Названий на честь богині Афіни Паллади, яка в древньогрецькій міфології, що означає перемогу. Верф Паллада в повній мірі виправдовує своє ім'я. Сьогодні це сучасне виробництво, лідируюче місце займає серед відомих світових компаній-будівельників плавучих доків. І мені приємно, що з нами сьогодні тут представник замовника, бо я згадую, як зазвичай проходять переговори з замовниками, з підприємствами, яке не працює багато тижнів і місяців. Як правило, дуже коливаються для того, щоб дати попередню оплату. Дуже коливаються перед тим, як підписати контракт. Мені приємно бачити сьогодні впевнену посмішку замовника. Приймаю рішення достроково сплатити вартість доку. Чому? Тому що він уявити собі не міг, що ви за півроку завершите будівництво. Мали сумніви. І ви на сьогоднішній день демонструєте найкращі якості українських виробників. Також в рамках заходу президенту України продемонстрували новий мобільний блокпост, що призначений для захисту особового складу від стрілецької зброї калібром 7,62 мм, ручних гранат і гранат для підствольних гранатометів. Президент України Петро Порошенко зазначив, чи задоволений роботою заводчан, адже сьогодні вже відсутня заборгованість. Завод запрацював системно, а працівники впевнені в його майбутньому розвитку.